Перша українська експедиція на ноосфері розпочнеться вчасно. За планами вчених, Криголам вирушить з порту Одеси на полярну станцію «Академік Вернадський» 20-23 січня. Подорож до Антарктиди стартує після профілактичних ремонтних робіт судна. Вже незабаром Криголам повернеться до Одеського порту. Судно завантажить, і вже тоді воно вирушить у експедицію під українським прапором. Директор Українського арктичного центру повідомив, що команда вже сформована, а остаточна кількість екіпажу стане відома трохи згодом. Нагадаю, Криголам «Ноосфера» раніше належав Великій Британії і ходив під ім'ям Джеймс Кларк Росс. Україна придбала судно у 2021 році за 5 мільйонів доларів для проведення наукових досліджень світового океану.